Знаєте, у Фейсбуці я маю групу, називається «Нострифікація диплому лікаря». І часто потрапляють такі питання в тій групі. Ми приїхали в Польщу, і як тепер почати працювати лікарем в Польщі? Звичайно, що екзамени ви ще одразу не здасте, так як ви не знаєте мови. І як почати працювати і поступово собі нострифікувати диплом? В першу чергу ви маєте зайти на сторінку gov.pl, я під відео лишу лінк, і подивитися, які документи вам треба зібрати для того, щоб подати до Міністерства охорони здоров'я. В Польщі це називається Міністерство здоров'я. І зібравши весь цей пакет документів, ви відсилаєте, чекаєте місяць, як немає відповіді, дзвоните туди в Міністерство і запитуєтеся, який у вас номер справи. Якщо ви не будете телефонувати, не будете якось просувати свою справу, то так воно буде довго там і лежати. А для того, щоб було скорше, обов'язково передзвоніть і запитайтеся. Який перелік документів, то і десь тут причеплю у відео. Думаю, що якщо ви подивитеся мої попередні фільми, то там, в принципі, все я розповіла. Єдине, що я тоді розповідала, як міністерство давало дозвіл по ковіду, по епідемії, а тепер дає дозвіл по війні, по уставі, через те, що почалась війна, і вони теж ковідову ту продовжили і вже тепер по війні дають. Ті всі документи, все це саме. Що я хочу вам наголосити, що там є три шляхи. Як лікаря-спеціаліста, як лікаря без спеціалізації, як лікаря, наприклад, який вже пройшов інтернатуру, як просто випускника після університету. Я вам скажу так, складайте заяву як лікар без спеціалізації. Навіть якщо ви спеціаліст і маєте 20 років, повірте мені, ваша заява буде скорше розглядатися і скорше отримаєте рішення, тобто децизію. Чому? Раніше давали, от на початку тільки почалося все, то вони ще дивилися, якщо лікар має там багато років стажу, то ще давали як лікар-спеціаліст. Це вони просто дозволяли вам працювати в своїй спеціалізації. Наприклад, от гінеколог, і вам давали дозвіл працювати в гінекології. А зараз такого не дають. Зараз дають просто як лікар без спеціалізації. Навіть якщо ви будете працювати потім в гінекологічному відділенні, це не значить, що вам дали дозвіл працювати як спеціаліст. Для того, щоб працювати спеціалістом в Польщі, потрібно дати нострифікацію, потрібно підтвердити свою спеціалізацію або піти на резидентуру і зробити собі спеціалізацію. Тому от дуже часто такі питання задають, як це так, я лікар, пропрацював стільки років, а я приходжу і починаю працювати як випускник університету. Багато людей приїжджає сюди і думає, що вони тут великі спеціалісти. Забудьте. Тому що після того, як тільки ви нострифікуєте диплом, почнете працювати, підтвердите свою спеціалізацію, тоді ви вже будете щось означати в Польщі. Приїжджаєте сюди, ви знаєте, що ви просто випускник університету. Ви все починаєте з самого початку. Тобто з чистого листка. От ви закінчили університет, потім починаєте здавати нострифікацію, починаєте всі екзамени по порядку, і тоді будете вже думати, як підтверджувати спеціалізацію чи набувати її заново тут в Польщі. Ілюзія про те, що ви приїхали і вас зразу візьмуть спеціалістом, може зразу розсіятись, тому що це тільки ілюзія, як то кажуть. І ще одна порада. Як приходите в лікарню працювати, будьте скромні. Ви приїхали в чужу країну. Ви ще без нострифікації диплому. Ви ще погано знаєте мову. А починаєте з себе щось великого доктора ліпити. Розумієте? Ну це смішно. От я спілкувалася з багатьма лікарями. І бачу, що деякі з них просто не розуміють, що діється. Думають, що їм тут всі зобов'язані. Такого нема. Нема, тому що так, тут є нехватка лікарів. Але просто так будь-кому довіряти хворих теж не хочуть. Тут ізби лікарські, вони воюють з міністерством, вони не хочуть видавати право виконування заводу, тобто ліцензію лікарську, всім підряд. Вони до того дуже скрупульозно підходять і все перевіряють. А в першу чергу, як ви вже приходите після того, як отримаєте децизію міністра здоров'я, приходите, подаєте ті самі документи в ізбу лікарську, вони ще гірше перевіряють, ніж в міністерстві. І спілкуються з вами. От всі питаються, а який потім я екзамен маю здавати в ізбі? Це не буде екзамен, це як співбесіда. Під час того, як ви здаєте документи, з вами спілкується інспектор там, для себе визначає, на якому рівні у вас польська мова.
І якщо вона бачить, що вона до вас говорить, а ви не бум-бум, ну то вони просто скажуть, ідіть підучіть мову, і там через місяць, через два знову до нас прийдете, ми вам тоді дамо право виконування заводу. Не може прийти людина стерильна, без мови взагалі, хоча б А1 і граматику. Як ви будете спілкуватися з хворим? Як ви будете на комп'ютері працювати? А вся робота в основному це на комп'ютері і з хворим. Навіть я, працюючи на ортопедії, я не лікую хворих, але я їх приймаю. І основна моя робота – це паперова. І уявіть собі, якщо б я не знала польської граматики, щоб то було. Якщо б я не спілкувалася з пацієнтами, ну як би я працювала? Навіть таких лікарів, як я, потрібно, які просто будуть займатися прийомом пацієнтів. Поки ви подаєте документи міністерству і чекаєте, це може тривати і півроку, ви за той час терміново йдіть на курси і дуже сильно багато часу присвячуєте вивченню польської мови. Ще одна порада. Як вчите польську мову і тільки починаєте, вивчили алфавіт, зразу починайте читати польську літературу. От беріть щеклика інтерна і читайте. Читайте. Мій чоловік як починав, то він одну сторінку міг 3 години читати. Але він кожне слово все перекладав і так поступово. І він перечитав не знати скільки книжок. Він рахував біля 10 тисяч сторінок він перечитав. Я не говорю, що без акценту у вас то все буде, що це буде на вищому рівні, бо ми вже 7 років живемо в Польщі, і в нас, звичайно, і акцент є, і помилки є, і ми довго думаємо, коли сказати якесь слово. Тобто, все одно воно буде. Щоб отримати право виконування заводу, оце варункове, то ви маєте прийти хоча б А1 мати, хоча б, щоб ви розуміли, що до вас говорять. Підсумовуючи, можу сказати, перше, це подаєте, як приїжджаєте сюди, подаєте міністерству всі документи, чекаєте, як тільки отримали з міністерства, подаєтеся в ізбу лікарську, там, де ви хочете працювати, в тому регіоні. І чекаєте своїх документів. Так само, здали документи, отримали номер справи. Через місяць дзвоните, якщо вам не дали, бо на протязі місяця мають дати. Тому що у них є таке посідзення, називається, тобто вони збори такі роблять, на яких розбирають всі справи. І якщо через місяць вам не відповіли, значить треба дзвонити і питатися, чи було посидзення, чи вашу справу розглядали, на якому вона етапі. Не чекати. Всюди треба завжди дзвонити. Чи ви подаєтесь на карту побиту, чи міністерство, чи в окрингову ізбу, всюди треба дзвонити, не чекати. Як ви отримали воронкове право виконування заводу, умовне право працювати лікарем, починайте готуватися до нотифікації. Рівень польської мови буде підніматися. І ви заодно будете вчити екзамен з медичної польської мови. Той екзамен не є важкий, але там треба трошки посидіти і пописати диктанти. Польську мову можна спочатку дати, а потім нотифікацію. Або навпаки. Ці два екзамени, вони не залежать, коли здавати. Нема такого, щоб ви мусите спочатку дати нотифікацію, або вам не приймуть документи на польську мову. Ні, такого нема. Один від одного не залежить. Наступне буде залежати вже. Ви коли здасте ці два екзамени, нотифікаційний і польську мову, тоді ви здаєте лікарський екзамен кінцевий. Цей екзамен ви можете здавати декілька разів, але він йде 2 рази в рік – восени і весною. Після того, як ви здасте всі ці екзамени, нотифікаційний і мовний, ви йдете на стаж післядипломний. Тобто ви шукаєте лікарню, яка візьме вас на стаж, і подаєте їм документи з просьбою, щоб вони вас взяли на стаж. Коли вони вас взяли, ви за той час здаєте цей лікарський екзамен кінцевий – ЛЕК. Завжди путають лек і лев. Це теж екзамен, такий як нострифікація. Тільки нострифікація екзамен здається в університетах. А лев – то лікарський екзамен верифікаційний. І він здається центром екзамінів медичних в Лодзі. Тільки в Лодзі. І ви його здаєте, але він важчий. Там, по-перше, прохідний бал вищий, там десь 63% прохідний бал, а в університетах деяких є 56%. Верифікаційний екзамен важкий. Тобто краще здавати нострифікацію, нострифікаційний екзамен в університетах. Наскільки я знаю, найкраще здавати в Бялимстоку. Там 2 рази можна за ті гроші здати, бо екзамен той коштує майже 4 тисячі злотих, 1000 євро. І за ці гроші можна 2 проби взяти. Тобто перша проба там в вересні, друга через місяць. Ну, про те, як ці екзамени проходять, ми теж маємо відео отако на каналі. Можете дивитися, там є плейлист, нострифікація, там чоловік мій здавав і все розповідав. Хоча це було 3 роки чи 4 роки тому, але в принципі нічого такого не змінилося.
Як ви здали оцей лікарський екзамен кінцевий і пройшли, у вас є прохідний бал, то від того прохідного балу потім залежить ваша резидентура, тобто вже спеціалізація. Бо після цього, після дипломного стажу, є таке поняття, як резидентура. От у нас інтернатура, а там резидентура. У нас так якби стажу після дипломного нема, воно вилітає цей стаж, так? Там прочерк. А тут є. Університет закінчили, потім 13 місяців після дипломний стаж, а потім вже 5-6 років резидентура, вже залежить від спеціалізації. От поділено на 3 етапи. І щоб потрапити на резидентське місце, на ту спеціалізацію, яку ви хочете, навіть якщо ви були іншою спеціалізацією в себе на батьківщині, от ви були гінекологом, а хочете піти на кардіолога, будь ласка, йдіть. Тут можете зміряти спеціалізацію. Але там треба відповідний бал набрати. От, наприклад, я знаю, що на радіологів, то потрібно десь 86% набрати от того лікарського екзамену кінцевого. І це дуже важко, тому що мій чоловік здавав 3 рази, і в нього майже завжди був результат 63, 64, 66%. Тобто більше набрати дуже важко. Є ще такий варіант, як підтвердити свою спеціалізацію. От мій чоловік, наприклад, має 20 років стажу в Україні, і він просто написав лист з просьбою про підтвердження спеціалізації в ЦМКП, тут Центру медичний кшталценя подипломовего, тобто медичний центр після дипломного навчання. Він туди склав заяву про те, що він хоче підтвердити свою спеціалізацію. Йому вислали перелік документів, які потрібні. Він весь той перелік вислав. Після того йому дали лист. Він довго чекав, десь півроку, може більше. Йому дали такий якби висновок, що ми вам підтвердимо спеціалізацію, але в такому випадку, якщо ви пройдете ці всі школення, і йому дали там щось 30 школень, там багато було онлайн пройти, там тиждень-два школення, може бути 2 дні. Півроку він проходив, майже півроку він проходив, власне, практичні школення. Це він був на пластичній хірургії, якому центрі, клінічному шпиталі, університетському шпиталі в Кракові. Він там проходив хірургію, проходив онкологічну хірургію, кардіохірургію. Одним словом, він хірург і він декілька хірургій проходив. Бо вони якось там рахують години, що він там якісь операції не подороблював, і він мусив це все відробити. Тепер він ці всі школення пройшов і збирає комплект документів, щоб вислати знову в це ЦМКП, щоб йому вже дали децизію. Тобто висновок, що вони підтверджують йому спеціалізацію без екзаменів. Бо тут, як є резидентура, то після резидентури є екзамен, називається панствовий екзамен спеціалістичний, називається скорочено ПЕС. І от вже аж після цього екзамену вам вже визнають, що ви є лікар-спеціаліст. І пишуть вам право виконування заводу, що ви, наприклад, лікар-гінеколог, так? Або лікар-кардіолог і так далі. Так що на печатці вже вас буде стояти як лікар-спеціаліст. І будуть питання задавайте, я тоді ще відео зніму, бо я так, знаєте, в загальному так сумбурно це все розповіла. В міністерстві просять долучати всі ваші сертифікати, які мали в Україні. Вам не підтверджують, що ви можете працювати як лікар-спеціаліст, але документи, що ви лікар-спеціаліст, потрібно висилати.